Скажу про основні види стрілецької зброї, яка є в Збройних силах України. Автомат називається правильно АКС-74. АКС-74. Покажу порядок дій з цим автоматом. Під'єднується магазин. Зрозуміло, ємність магазину складає 30 патронів. 30 патронів. Заряджається патрон. В даному випадку це холостий патрон. Заряджається патрон. Вставляється в прийомник. На автоматі є запобіжник, який має два положення. Перше – це для стрільби автоматичними чергами і для стрільби поодинокими пострілами. Автоматичні черги ставляться – це середнє положення, поодинокі постріли – нижнє положення. Знімається з запобіжника автомат, підводиться різким рухом затворна рама. Тут є спусковий гачок, так називаємо в народі курок, і здійснюється постріл. Агрегат називається як? ПКМ. РПГ, правильно. 40-мм ручний протитанковий гранатомет. РПГ-7В в даному випадку. Стрільба ведеться як за допомогою механічних засобів прицілювання, так і оптичних засобів прицілювання. Значить, 7,62-мм снайперська гвинтівка Драгунова. Розуміло, так? Да? В основному використовується військами, ну, називаємо так його, спецпризначення, так називаємо, снайпера, да? Тобто не кожен військовослужбовець, як в варіанті з автоматом бігає, понятно, да? Тобто досвідченими, навченими військовослужбовцями. Ми з вами знаходимося в казармі інженерно-дорожної роботи. Це приміщення, де проживають солдати. Чергова днювальна. І зараз нововведення місце чергова по розі. То, що ми з вами вчили, що повинно бути? Стела служби українському народу, да? Документація, а також система оповіщення, телефон, шнур спеціально для оповіщення. Це все, що повинно бути в казармі. Торгу входить, зрозуміло, хліб, крупи, макаронні вироби, м'ясо, риба. Зараз включили сало, включили мед. Овочі, соки, спеції, олія, жир, масло і так далі. От, в принципі, все тут. Загальновійськових сухих продуктів вона на добу. Сніданок, обід, вечеря. От викладено, що входить в кожен набір, які консерви потім підійдете подивитись. В принципі, ну, від біди, я скажу, що голодним не залишиться. Короткостроковий. Це якщо, наприклад, ви підете на строкову службу, прослужите 11 місяців, і ви можете підписати контракт короткостроковий на 6 місяців до закінчення особливого періоду. Особливий період у нас може закінчитися через 3 місяці, а може закінчитися через років 10.